в результаті зливи, і поруч будівництво метро ведеться. І це призвело до тих наслідків, які ми сьогодні маємо. Практично є загроза руйнації будівлі. Був створений відповідний критичний штаб, який дозволив нашим студентам миттєво приселитися з гуртожитку, відповідний гуртожиток, який знаходиться поруч. Цей критичний штаб університету працює над тим, щоб студенти, по-перше, були влаштовані достойно, відповідним чином, мали можливості для мешкання. Мається на увазі не тільки влаштування кімнати, тому що в тому гуртожитку, який зараз був, вони зараз поселені, там ведуться ремонтні роботи, вони не завершені. Тому сьогодні вранці почалося відповідне переселення студентів в кращі умови для наших гуртожитків, облаштування необхідне, маючи на увазі постельні належності і таке інше. І друге питання – це організація харчування студентів. Це все було здійснено вчора і сьогодні здійснено, і буде постійно здійснюватися трьохразове харчування студентів, які сьогодні знаходяться в режимі такого переселення для забезпечення їх життєдіяльності. Щодо організації навчального процесу, вони переходять на індивідуальний графік, тому що деякі практично сьогодні доступу до гуртожитку нема в силу відомого режиму, який забезпечує необхідні служби МЧС і поліції, і міської влади. І тільки це буде остаточно вирішено комісією, коли цей доступ буде завершений, ми очікуємо на рівні середи четверга, буде організовано відповідний доступ до кімнат, для того, щоб забрати, перше за все, особисті речі, картки і відповідні документи. А ми потім сподіваємося, що будуть проведені інші роботи, які дозволять забрати необхідні додаткові речі. Ми не мали ніяких повідомлень щодо тих тріщин чи можливих інших елементів, які пов'язані з будівництвом метро. До цього не було відомо. Університет має свої ресурси, але ми не можемо сказати, скільки це буде продовжуватися. Це експертиза, відповідне уточнення щодо будівельного стану самої будівлі. Для чого потрібний час, працює відповідна комісія, і необхідну допомогу з точки зору професіоналізму будуть, якщо потрібно, надавати наші фахівці. Необхідні ремонтні роботи, які додатково треба здійснити в зв'язку з тим, що вони не завершені були, тому що студенти просто там не проживали. Ці роботи починаються завтра, ведуться вже сьогодні, і завтра вони повною мірою розширюються для того, щоб забезпечити достойні умови перебування студентів.